студії Діана Коржук. Вітаю. Станом на 13-ту годину Центральна виборча комісія опрацювала 74,75% протоколів. На Прикарпатті майже 22% виборців віддали свої голоси за Петра Порошенка. За Володимира Зеленського проголосували майже 16% виборців. Повідомлень щодо порушення виборчого процесу поступило до обласної поліції протягом доби 31 березня. Про це розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника управління превентивної діяльності обласної поліції Андрій Валяник. Саме більше це, що є порушення строків проведення передвиборчої агітації. Друге, це можливий підкуп виборця. І такі самі ще більше, такі, які приходили до нас повідомлення, це є про те, що виборці приходили на ДВК голосувати, однак їх не було в списку виборців, ну не було, як кажуть, люди приходили, але їх в списку виборців не було. Так само люди зверталися до головного управління національної поліції, дзвонили по лінії 102 і зверталися по даних цих фактах. В даний час з цих 25 повідомлень кримінальних правопорушень, повідомлень, які заслуговують ознак кримінального правопорушення, немає. Є ряд повідомлень, які при їх перевірці, а саме своєчасного реагування працівниками поліції, не знайшли свого підтвердження, а саме це більше стосується про можливий підкуп виборця, де працівники поліції виїжджали, однак інформація свого підтвердження не знаходила. Також вже по 5 повідомленнях вже прийнято рішення, а саме списано у справу, що буде роздатися відповідно до закону про звернення громадян. І ще 15 повідомлень, проводиться перевірка по даних фактах. Вчора станом на 21.30 Комітет виборців України правопорушень під час голосування на Прикарпатті не зафіксував. Про це не повідомив голова обласної організації Комітету виборців України Максим Лесюк. Приходили дисципліновано. Основному всі з собою мали документи, що посвідчує особа саме паспорт громадянина України. Члени комісії справно видавали виборчі бюлетені, хто не мав паспорта, не видавали. По дню голосування можна підсумувати, що вибори пройшли чесно, демократично і без порушень, які би могли вплинути на волевиявлення, але наші слідчі взагалі порушень не зафіксували. Можливо, вони були, але нам про це не відомо і вони були не суттєві, якщо дотепер про них не стало відомо. Цікавіше вже почалося при самому підрахунку голосів. На даний момент ми спостерігаємо, що члени комісії зразу, не перерахувавши бюлетені всі разом, починають їх розсортовувати зразу по кандидатах. На деяких дільницях це робиться згідно закону, один член комісії бере бюлетень, зачитує і відповідно ставиться на відповідну стопку. Деякі комісії, як 3-4 члени комісії, починають розсортовувати по різних дільницях по-різному. Це є процедурне порушення на результати волевиявлення, якщо ніхто нічого не буде десь змінювати, перекидувати бюлетені з стопки на стопки, на результати воно не впливає. Але дає можливість для членів комісії для маніпуляцій. Також є дивна одна виборча дільниця, зараз звіряємо по інших, де члени виборчої комісії вирішили в першу чергу підрахувати бюлетені декількох кандидатів, серед них є Петро Порошенко, Юлія Володимирівна Тимошенко, Руслан Кошолинський, якщо не помиляюся, Володимир Зеленський. Дільниця, на якій пішли нестандартним порахунком голосів, це 26.872 дільниця. Це вона знаходиться на вулиці Довгій, дитячому садочку Світанок. Вартість проїзду у франківських тролейбусах відсьогодні зросла з 2 до 4 гривень. За словами директора комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталія Голотяка, на сьогодні така вартість найнижча в Україні. Підвищення тарифу дозволяє підприємству запровадити єдиний електронний квиток в комунальному транспорті Івано-Франківська. Більше про це знає Наталя Олексієнко. Якщо ви покращилися самі тролейбуси, то, напевно, що, можливо, і нормальна ціна би була. Багато нових тролейбусів запустили? Багато, але в той час, коли я їду, то їдуть не зовсім нові тролейбуси. Це підняття зроблено незаконно, в відповідності до чинного закону про регуляторну діяльність. От незаконно, от прийняли, от рішили, що буде стелю, глянули, а 4, на 4. Була б стеля вища, була б 5. Я їжджу по Студентському, тому якби не особо так переймаюся цим. А скільки по Студентському? Ну, тоді вже спочатку було 1 гривня, тепер вже 2. Тобто це не вдаряє по вашому бюджету?
Ну, як сказати, та не дуже, так як я більше ходжу пішком, хіба що зранку можу приїхати на тролейбус. Рішення про підвищення вартості проїзду у тролейбусах виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради ухвалив ще в середині лютого. За словами директора комунального підприємства «Електроавтотранс ІФ» Віталія Голотяка, це пришвидшить запуск електронного квитка в обіг. Для нас важливо, що тариф на автобус, на тролейбус комунальний зрівнявся, оскільки це дозволяє нам перейти швидше на електронний квиток, тому що після запровадження електронного квитка проїзд повинен бути однаковий у всіх видах транспорту. З 2015 року вперше піднімають тариф на проїзд в тролейбусах, і цей тариф був найнижчий в Україні. На сьогоднішній день він все одно, попри це подорожчання, він все одно є одним з найнижчих в Україні. За словами Віталія Голотяка, до 1 червня планується частково випустити картки та встановити ще 100 валідаторів у комунальному транспорті. На сьогодні ведуться переговори із торговими мережами, які продаватимуть електронні квитки. Також очікують обладнання від виробників. Остаточно перейти на електронний квиток планують до кінця року. Наталя Олексієнко, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Наразі це всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. Залишайтеся з нами.